Українські дракони все більше набирають обертів. Наші безпілотники вже чимало разів поливали позиції із росіянами. І це лише от кадри, які ви зараз бачите. Вид згори, скажімо так, але схоже, така тактика працює надзвичайно ефективно. Я не можу, звичайно, показувати кадри наслідків такого поливання посадки з окупантами, але їм там було далеко не холодно. Власне, за останніх півтора тижні з'являється вже чимало матеріалів із застосуванням безпілотника з вогневою частиною, і працює він не лише по піхоті. Це придумали наші фахівці, але, до речі, я вже бачив відео, як росіяни це перейняли до себе. На жаль, всі, скажімо так, ноу-хау швидко перехоплює ворог. До прикладу, згадайте взагалі 2022 рік і FPV-дрони. Їх придумали українці, а вже через деякий час дрони «Камікадзе» з'явилися і в росіян. От, власне, працює такий безпілотник, до речі, не лише по піхоті, а й по техніці. Наші військовослужбовці взагалі називають його «Дракаріс» в честь дракона із відомого серіалу «Гра престолів». Це відео одного з напрямків, де було місце дислокації 59-го танкового полку росіян. В результаті атаки було знищено все майно та більшість озброєння підрозділу. Зокрема, великі втрати коментував саперно-інженерний взвод окупантів. Згоріли всі генератори, автомобілі, деякі втратили навіть свої особисті документи в бліндажах. А от на фоні, там зараз ви побачите, видніються знищені 4 танки росіян. Тобто «Дракаріс» не пожалів нікого, ні навіть техніки. Така кількість іскр, які летять на землю, буквально підпалила окопи ворога, після чого йде білий дим. Бойова частина з термітною сумішю, яка складається з металевих пуришків, саме вони під час горіння виділяють надзвичайно високу температуру до 2700 градусів. У нас згаяли свої речі, у кого-то і документи. Ну так.